Кришталево чиста вода гірських карпатських джерел в народі здавна вважалася цілющою. Так навіщо перечити предкам? Мінеральні води Закарпаття. Поляна Квасова та Поляна Купель. Цілоздоровчо-лікувальні мінеральні води з унікальними цілющими властивостями, що відомі ще з 15 століття. Стали володарями гран-прі багатьох міжнародних виставок та завоювали найбільшу популярність серед населення. Фірма «Глобус» – єдиний виробник справжніх мінеральних вод Поляна Квасова та Поляна Купель. Не зраджуй собі, зроби ковток здоров'я.